А копнувши глибше, я ще згадав, як я вчився. І в мене просто виникло таке глибоке здивування, коли я прийшов на кафедру онкології на перше заняття. І природно, що всі ви знаєте, да? Там будь-яка медична дисципліна, вона починається з чого? З вступного якогось заняття, який розповідає вам про те, що це за предмет і що він вивчає, і, власне, етіологію, патогенез. А в онкології такого не було. Тобто перше заняття з онкології почалося там пухлина стравоходу. Де вона, звідки з'явилася, хто її зробив? Ні слова. Я заповнював цю порожнечу для себе довгий час. Тепер буду ділитися з вами. І буду краток, як говориться. В мене ви не діждетеся тих словосполучені літер, якими зловживають подекуди наші патофізіологи молекулярних механізмів. В мене буде більш загальна вступна лекція, яка присвячена, власне, типовому патологічному процесу під назвою пухлина. Ось визначення пухлини як таке. Всі ви, вважаю, його маєте знати. І пухлина – це, як типовий патологічний процес, звісно, не є надбанням тільки людини. Величезна кількість організмів мають проблеми з безмежним і безконтрольним ростом і розвитком клітин, які не пов'язані з потребами організму. Ось, бачите, і жабки від цього страждають, і ось віруси індуковані, пухлини у кролів виникають, ну і людські проблеми вам всім також відомі. В мене виникло запитання, власне, а чому? Чому ріст клітин безмежний і безконтрольний – це патологія? Багатоклітинний організм, так? В нього багато клітин. Яка різниця? Нехай їх буде більше. І з цього виникло запитання взагалі, як організм дійшов до такого життя. Всі ви знаєте, що ми почали свій відлік, як живі організми, з одноклітинних істот. Одноклітинні істоти не мають проблем з пухлинами, погодьтесь, правда? От. В цього боку вони, власне, щасливі, і чому б не жити нам, поживати, як одноклітинним. В одноклітинних організмів натомість великі проблеми з іншого боку. Вони, звісно, страждають від інших патологій. Це і вірусні інфекції, це і, власне, вплив зовнішнього середовища. Там є ось така серйозна проблема в клітин, як фероптоз, коли змінюється внутрішньоклітинний pH в результаті впливу зовнішніх мікроелементів і середовища. В деяких випадках клітини, навіть одноклітинні, здатні на таку подібність до альтруїзму, і вони помирають самі по собі, коли збільшується їх кількість в колонії, зменшується кількість субстрату. Ну і одним з найсерйозніших проблем, звісно, була конкуренція. Бо якщо ти одноклітинний організм, це не дає тобі гарантію, що тебе не з'їсть більш сильний організм. Та? І в такому випадку клітини мали два варіанти. Або ставати більшою клітинкою, да, з більшим об'ємом, з більшою кількістю лізосом, там, ферментів, які можуть знищувати оточуючих. Але збільшувати розміри клітини до безкінченності не можна, правда? Це фізично неможливо. Мембрана не витримає велику кількість цитоплазми. Тому був обраний інший шлях. Шлях, власне, до такого об'єднання. І, як ви бачите, одноклітинні організми, вони складають практично половину від наших органічних запасів, да, надбань. Всі органічні речовини, які утворюються на Землі, наполовину – це продукти з планктону. А живий планктон складає всього 1%. Тобто, величезна кількість цих одноклітинних істоточок, вона постійно гине. І це дуже печально. Да? Якщо б Жан-Поль Сартр був трошки біологом, він би
тоді писав не про нудоту, да, ні про тошноту, а про планктон. Екзистенціальну кризу в нього така була. Отож, як усі організми, які поєднуються один з одним, в багатоклітинних організмах був укладений якийсь пакт, да? Коли декілька клітиночок вирішують жити разом, вони про щось домовляються. Да. Це стосується не тільки клітин, це загальнофілософський взагалі такий підхід. І цей підхід дуже яскраво був показаний в чудовій такій повісті Джорджа Орвела «Animal Farm». Якщо ви читали її, то це дуже приємно. Якщо ні, то я скажу такий спойлер. Там тваринки прогнали фермера і стали жити самі. І на початку вони влаштували собі такий соціалізм, де всі були рівні. І коли вони цей соціалізм влаштували, вони також про щось домовились. Аналогом цих домовленостей в багатоклітинному організмі є ось наступні такі базисні поняття. Одноклітинні – це погано, багатоклітинні – добре. Всі клітини мають бути рівні між собою. Тривалість життя клітини не обмежується. Клітина може ділитися, всі продукти, які клітини отримали, діляться за потребами, і клітини не вбивають інші клітини в межах цього організму. Все справедливо? Справедливо. Чудово? Чудово. Геніально. Проте, гладка була на бумагі, як називається. З ростом багатоклітинних організмів не обійшлося без їх спеціалізації. Коли клітинки починають збільшуватися в об'ємі, звісно, одні стають всередині, інші трошки на периферії, і треті зовні зовсім. І вони не можуть виконувати одну і ту саму функцію, бо ті, що в центрі, вони не можуть захищати, наприклад, цю багатоклітинну тварюку, правда? Їм це не треба. Тому одразу, ну, в еволюційному плані, так? Так, то, напевно, трошки часу пройшло, було поділено ці клітини на три такі паттерни. Зараз, ну, ви їх знаєте, як ентодерму, мезодерму і ектодерму. Перші, ектодерма, контактували з зовнішнім середовищем, відповідно, вони там качали свої скіли на захист, на якісь там резистентні можливості. Ентодерма натомість накопичувала ті надбання, які цей багатоклітинний організм отримав. І таким чином вже рівність була трошки порушена. Але далі настало ще більше розочарування в рівності «liberty, egality, fraternity» почало зникати. Тому що на певному етапі розвитку наші хоробрі зовнішні захисники проконтактували з внутрішнім середовищем і зрозуміли, що всередині жити краще, правда? Там тебе не будуть вбивати, там ти кожного дня не будеш захищати якісь незрозумілі внутрішні шари. І з гістології ви всі знаєте, да, що закладка нервової системи саме і йде по такому принципу. Да? З первинної смужки, вдавлення, яке потім закривається і утворюється ця нервова трубка. І вона з ектодерми. Таким чином, клітини нервової системи, практично вони вчинили заколот. Вони перестали виконувати свою специфічну функцію, натомість вони вирішили керувати іншими клітинами, ну і взяли собі це за роботу. Ось цей військовий заколот, в якому приймає участь не тільки нервова система, а й ендокринна. Ось докази. Ендокринна система складається з декількох частин, про них ви вже чули від мене. І переважна більшість, абсолютна більшість, або зв'язана з нервовою системою і її частиною, або, знову ж таки, з'являється з ектодерми. Таким чином ми підійшли до
першого, такого непомітного на перший погляд, але дуже-дуже такого важливого доповнення до нашого пакту. Всі клітини рівні між собою, але деякі рівніші. Далі. Багатоклітинний організм втратив можливість до нескінченного поділу. Чому так? Вважається, що це напряму пов'язано з глибокою диференціацією. Коли клітини почали більш диференціюватися, їх одноклітинної цієї кільцевої ДНК перестало вистачати, і регуляція таких важливих і тонких процесів, як диференціація в якусь тканину, вона перестала бути можливою на, знову ж таки, на одному ланцюгу кільцевої ДНК. Тому відбувся поділ генетичного матеріалу на хромосоми. І тут виник невеличкий такий баг. Якщо кільцева ДНК дуплікується без проблем в будь-якому стані, то у хромосом є кінці. І на цих кінцях є теломери. І при дуплікації хромосом виникає феномен кінцевої недореплікації. Що це таке? В нормі подвоєння ДНК йде з 3-3 до 5-3 кінця. І в цьому випадку полімеризація йде без проблем з одного кінця до іншого, як трамвай там з однієї кінцевої зупинки до іншої без всяких зупинок. А з іншого боку полімеризація не може йти, бо вона йде проти нуклеотидної послідовності. І для цього виникають такі на початку праймери, фрагменти Оказакі. Ну, по аналогії, якщо ви, да, фізкультурою ж займалися, правда? Якщо ви маєте канат, то щоб спуститися, ви просто там трошки відпустили руки і з'їхали вниз. А щоб піднятися, вам треба раз, два, три, чотири і так далі. Ось так і йде полімеризація ланцюга. З одного боку все окей, з іншого боку потрібно вбудовувати праймери. І на кінцях хромосом цей праймер займає місце, під яким полімеризація неможлива, бо він фізично займає нуклеотиди, і таким чином, ось як цей невдаха ведмедик, да, він собі там хотів зафарбувати підлогу і забув, що під собою фарбувати не можна, не вийде. Так само ідеї полімеризація ланцюгу, що відстає, відстаючій цепі. Теломерні послідовності, влаштовані в ссавців, в багатоклітинних організмів, таким чином одразу з такими неінформативними патернами, да? TTA, GGG. Тобто це просто нуклеотиди, які не мають ніякого сенсу, і вони, втрата їх, нічого поганого клітині не дасть. Проте теломерних послідовностей невелика кількість, і з кожним поділом їх стає все менше. Крім того, теломера на своєму кінці утворює ось такі лупи, да, петельки, за допомогою цілої купи білків, які в комплексі називаються shelterin, да, shelter такі, укриття чи щось таке. Це потрібно для того, щоб ці кінці хромосоми не піддавалися дії полімераз, які можуть теоретично добудовувати якісь непотрібні послідовності в нашу хромосомку. Про це ми трошки пізніше згадаємо. Так ось, в більшості клітин багатоклітинного організму саме так і відбувається. Теломерні послідовності поступово вкорочуються. Коли їх вже немає, то життя цієї клітини зупиняється, вона помирає. Яким чином, про це трошки пізніше, але не всі клітини підлягають дії такого, це називається ліміт Хейфліка. Тому що в деяких клітин існує протидія недореплікації у вигляді ферменту теломерази.
телемераза може регулювати цей процес і добудовувати ці втрачені нуклеотиди. Яким чином, це також трошки пізніше. А зараз ми ще одну поправочку внесемо. Да? Не всі клітини будуть жити, скільки їм хочеться. І більшість клітин буде жити не скільки їм хочеться. Вони стають смертними. Тепер ще одна цікавинка, да? Ще одна розвага для клітин. Клітини дуже люблять ділитися. Ну, їх взагалі там небагато радощів у житті. От, одна з них – поділитися. Поділ клітини одразу в багатоклітинному організмі також потрапив під такий пресинг, під контроль, під великого брата, який дивиться і контролює все, що, до чого може дотягнутися. У клітин багатоклітинного організму виник, він, власне, і одноклітинних є, але регуляція тільки у багатоклітинних така важка і серйозна. Виник клітинний цикл і регуляція його. Як влаштований клітинний цикл, я думаю, ви знаєте, да? Чотири частинки, які контролюються системами циклін і циклін-залежних кіназ. А ці кінази, вони не просто так. Вони дуже і дуже такі, дуже поважає Віктор Євгенович. Він каже, що це дуже красива така машинерія, да, яка одне одного контролює, і все так красивенько. Для мене це така бухгалтерія, да, такі бюрократи. Тобто, щоб ти перейшов зі стадії постмітотичної, да, з фази G0 в стадію G1, тобі треба віднести там три екземпляри там в договори там A1 в Times New Roman там 12 з полуторним інтервалами, тільки спробуй там його пожмакати якось. От, тобі зараз завернуть все. Саме так клітини намагаються живуть в таких умовах. Їх поділ абсолютно не залежить від їх бажань. Але ось, бачите, це такий пристрій під назвою анкер. Де тут? А у вас там те саме? Ну ладно. Компонент годинниковий. Він іде тільки в одному напрямку. Повернути його назад вже неможливо. Таким чином і клітинний цикл організму людини влаштований. Якщо його запустити, то він назад вже повернутися не в змозі. Ну і організм, звісно, як багатоклітинна істота, не відстає в регуляції. Ось такі тут системки, бачите, вмикаються загального організмового пристосування. Це і інсуліни, це і гормон росту, ось це і фактори росту. Все це може впливати на ріст і розмноження, поділ клітин. А ось це регуляція поділу одноклітинного організму. Ось у нього є така діляночка в ДНК, вона називається ORIC. Origin of Replication. І ось тут от ініціальні фактори. І як тільки їх сюди на цей ORIC певна кількість наліпиться, все, ділися. Нема нічого простішого. Таким чином, клітина позбавляється ще одного права. Вона може ділитися тільки з згоди, тільки за наказом, тільки за потреб багатоклітинного організму. Сама по собі? Ні-ні-ні. Тепер щодо пакушать. Одноклітинні організми живуть не дуже так ситно. Але це їх там вибір і умови середовища, в яких вони існують.
А багатоклітинний організм влаштований так, що навіть при переважанні, при надлишку якогось нутрієнту, клітини можуть його недоотримувати. Без проблем абсолютно. Ось один з таких яскравих прикладів. Це називаються канали ГЛЮТ, так, глюкозні транспортери. Клітина може просто плавати в цукровому сиропі, але глюкозу вона забрати не може, поки в неї не буде експресований канал ГЛЮТ. А канали ГЛЮТ, їх експресія, звідки з'являються? Під впливом інсуліну, правильно. Тобто організм контролює, скільки будуть їсти його піддані, та, його раби. Та? Хорошо ти себе вів, працював, на тебе талон на сахар. Плохо ти себе вів, пожалуйста, віддай свій сахар головному мозку, йому нужніє. У нього цих проблем немає, він інсулінонезалежний, він буде жерти цукор скільки завгодно. Бо він рівніший за інші клітини. Та? Ну і інші, звісно, ось, наприклад, обмін жирних кислот прямо залежить від гормонів яких? Щитоподібної залози, правда? Енергетичний обмін, те саме. Таким чином, всі продукти вже в організмі поділяються не за потребою клітин, а за дозволом. Якщо ми тобі дозволимо, ти будеш ситий. Якщо не дозволимо, ти не будеш ситий. Ну і нарешті ще одне преступлення. Ось воно виглядає ось так. Кожна клітина в організмі людини має отримати такий собі мітку. Так? Код. Ну, знаєте, в концтаборах ставили циферки на руку. Для чого? Щоб ідентифікувати ось цей пленний, це значить із Аушвіца, а це значить із Дахау. І не перепутайте. І у клітин організму та сама історія. Кожна клітина організму має рецептор MHC-1. Він дає цій клітині право існувати в цьому організмі. Якщо рецептор MHC першого класу якимось чином зміниться, імунна система знищить цю клітину як носія. І не буде зовсім розбиратися, чого він змінився, що там сталося. В рецепторі MHC презентуються внутрішньоклітинні білочки. Тобто офіційна версія рецептору MHC з боку організму, вона виглядає так. Ми їм, цим клітинкам, ці MHC навісили для чого? Щоб вірусні хвороби нас не доймали. Но ми-то знаємо, що це не так. Ці рецептори MHC потрібні саме для того, щоб клітини втратили останню надію. Бо імунна система контролює всі клітини, що будуть жити не так, як потрібно організму людини. І результатом буде ось така прекрасна загибель під назвою апоптоз, про яку буде говорити Віктор Євгенович. Ось, давайте подумаємо тепер, що в нас залишилося від нашої соціальної рівності, правди, добра і дружби. Нічого. Абсолютно нічого. Тобто людина, як багатоклітинний організм, є сукупністю обману. Вона обманула свої клітини. Вона говорила їм, ви будете жити як хочете, ви будете їсти, скільки хочете, ви будете жити, вам все буде кльово. А результат, як завжди. Приблизно ось так виглядає це в моєму розумінні. Тому, якщо розглядати... О, да, Pink Floyd, правильно. Хороша футболка. Якщо розглядати цей багатоклітинний обман з точки зору з якоїсь середньостатистичної клітини організму, то виникає логічна думка абсолютно. Чому вона має все життя працювати,
отримувати їжу за бажанням якихось невідомих, абсолютно забар'єрних навіть, да? Вона навіть не знає, що є там цей головний мозок. Це просто як там этот, боженька сказав. Не ділитися, коли вона хоче. І помирати взагалі, я ж нічого не зробила, ну все, апоптоз. Тобто ви розумієте, що це абсолютно ідеальне тоталітарне таке утворення. Ви всі тоталітарні істоти. Вам не стидно? Мені от стидно. Тому це є логічним абсолютно з точки зору клітини. Просто нам дуже повезло, що в клітин немає свідомості. Вони не розуміють, наскільки над ними знущаються. Якщо б вони це розуміли, то всі клітини нашого організму одночасно стали б пухлинами. 100%, 100%. Ну, крім тих, в яких чисто вже за диференціацією відняли абсолютну можливість до проліферації. І статистика підтверджує мої думки. Ось. Друге місце за смертністю. До речі, третє, ось бачите, яке цікаве? Це в США. Тобто лікарі дають половину трупів в порівнянні з пухлинами. І це в Америці. Ось. Так що ще невідомо, хто буде наносити більше шкоди. Пухлина, яка, власне, може розвитися або не розвитися, чи недосвідчений, неерудований лікар, який точно буде нести шкоду. І ось тканинки, які рішили перейти на сторону зла. Що там? Рак молочної залози, колоректальні, простата, трахеї, ну, легені, шлунок. Ну, практично всі тканини. Практично всі, хтось більше, хтось менше, це вже залежить від зовнішніх впливів, так? Проте клітини несвідомо, інстинктивно, да, навіть не інстинктивно, а просто за логікою, рано чи пізно будуть приходити до цього висновку, що їх обманули, їх ложі опутали, і вони будуть боротися. Властивості пухлинних клітин на ваших екранах – це саме те, з чим вони борються, правда? Їм сказали, ви будете помирати. Клітини одразу почали шукати шляхи безсмерті. Вони ж мають це безсмерті. Вони точно знають, що є в організмі такі клітини, сперматогонії, наприклад, да? Чи там клітини кісткового мозку, стовбурові, які чогось можуть ділитися скільки завгодно. Це справедливо? Ні. Значить, є десь в нашому геномі, кожної клітини, щось, що дозволяє жити без смерті. Просто одні можуть користуватися цим, а інші ні. Порушення регуляції поділу. Свобода, так? Надо ділитися, коли хотімо, а не коли потрібно. Ну і імунна система, яка, звісно, буде намагатися попереджувати ці виходки, може залишитися без роботи, якщо вимкнути її контроль, вимкнути механізми апоптозу. Якщо ці три фактори зійдуться, то це буде однозначно ідеальна пухлина, яка прямо приведе людину до швидкої і болісної смерті. Ці клітини швидко перестануть бути схожими на себе, виникне атипізм, як морфологічний, так і біохімічний. І таким чином ми будемо мати вже клінічну картину, да, і патоанатомічну пухлинного процесу. Причини онкогенезу, онкогенні фактори так звані. Вони поділяються на екзогенні і ендогенні. І я думаю, що тут все
зрозуміло, фізичні, хімічні і біологічні фактори, відповідно, іонізуючі випромінювання, до прикладу, препарати, хіміопрепарати, що там, гетероцикли, да, ароматичні аміни, і біологічні – це віруси, які прямо впливають на геном клітини, порушуючи його регуляцію, про що трошки далі. Ендогенні фактори – це збій регуляції ендокринної системи, яка може збільшувати і давати такий пусковий важіль на поділ клітин і втрачається в результаті контроль за поділом. Генетична передумова, вона може бути, там, ну, їх дуже багато, цих факторів, це і те, що стосується там, рецепторів MHC, імунної відповіді. І хромосомні хвороби, про порушення хромосом тож, також трошки пізніше. Стадії канцерогенезу 3. Перша стадія – трансформація або ініціація. Це утворення клітини, яка змогла. Так? В даному випадку вона змогла стати безсмертною і втратити контроль за своїм поділом. Промоція, друга стадія – це активація цього поділу. Одразу клітина, ну, швидше за все, не зможе отримати всі ці бонуси. Це такі сходинки, скоріше. Тобто клітина повинна пройти там від 3 до 7 цих сходинок, щоб ця головоломка нарешті склалася. Кожного дня в організмі людини там сотні клітин потенційно отримують проканцерогенні зміни. Але тільки одну, а треба їх 7. Тому цих деградантів, да, адщепенців швиденько знаходить імунна система і вирішує проблему в своєму стилі. Нету тіла, нету діла. Якщо ж клітинки ці пішли в підпілля, замаскувалися гарненько від імунітету і чекають на свою долю, на свій шанс, то ця стадія промоції буде тривати. Триває стадія промоції довго. Ну, це, звісно, такий рандомний досить час. Все залежить від того, які будуть продовжувати впливати на організм канцерогенні фактори. Наприклад, там, ну, паління дає нам в промоцію там, в 15-20 років. А якщо ми там працюємо на уранових рудниках, то тоді трошки менше буде. От цей строк. Коли ця головоломка склалася, коли у клітини пухлини, вже це пухлинна клітина, на руках Royal Flash, тоді вона викладає карти на стіл, і імунна система з подивом розуміє, що з цією клітиною вона нічого зробити вже не може. Бо апоптоз не виникає у пухлини. Пухлина ділиться, її ніщо не зупинить. Фактори росту, ну, їм деяким пухлинам потрібні, деяким взагалі ні. Вони просто зруйнували внутрішньоклітинний каскад регуляції. І це стадія прогресії. Швидкого досить такого, ну, завершення. Звертаю вашу увагу, що стадія трансформації і стадія промоції практично морфологічно не проявляються. Це зміни в внутрішньоклітинних взаємовідносинах. Лікарі бачать тільки верхівку айсберга. Як же пухлина може обманути організм? Ця нещасна клітина, яка вирішила перейти на сторону зла. Розуміння цього процесу сприяло відкриття такого фермента, як теломераза. В 2009 році ось ці троє вчених, Блекберн, Грідер і Шостак, отримали Нобелівську премію за, власне, пояснення і відкриття механізмів роботи теломерази
і взаємодії її з геномом людини. Досить швидко, ну, що логічно, да, якщо ми знайшли фермент, що взаємодіє з ДНК, то давайте подивимось, як він взагалі відноситься до пухлини, яким боком він там приставлений. Було з'ясовано, що телемеразна активність практично в усіх пухлинах виявляється. Натомість в нормальних тканинах її немає. Дуже така серйозна кореляція. Абсолютна більшість пухлин ідуть саме по цьому шляху. Без теломеразу пухлин практично немає, дуже мала кількість. Що ж це за фермент, як він працює? Теломераза є таким ферментом, як це так політкоректно виразиться, нетрадиційної орієнтації. В нормі, за класичною, да, генетикою, є в нас класична така, знову ж таки, сходинкоподібна структура. Є в нас ДНК, з нього щитується ДНК, з ДНК щитується білок. Все окей. Теломераза – це фермент, який складається з двох частин, і одна частинка має вже матрицю з РНК. І за допомогою цієї матриці вона добудовує ДНК клітини. Тобто вона є РНК-залежною ДНК-полімеразою. Вона робить все навпаки. Згадуємо про цю петельку. Як же ж теломераза може розгорнути цю петлю, якщо клітина сама вже спеціально для того, щоб не чіпали її ось ці чутливі кінчики, да, всякі там полімерази, вона зробила собі укриття, ось цей шелтер, петельку. Телемераза працює з ось цим білочком, TRF1. Вона за допомогою нього впливає на нього і розкриває петлю для подальшої полімеризації. І на сьогоднішній день, як ви бачите, є такий PINX1, це інгібітор взаємодії TRF1 і теломерази. Тобто цей білок, він не дозволяє теломеразі розгорнути петлю. І таким чином навіть при активній теломерній, при теломерній активності можливо не до реплікація і вкорочення теломер. Це така перспективний напрямок з огляду на молекулярні механізми канцерогенезу. Колись, ну це Нобелівська премія 2009 року, і ми вже тоді з Віктором Євгеновичем бавилися гуртком патофізіології. І були доповіді присвячені теломеразі, і мені так спало на думку порахувати взагалі, що до чого. Тобто, одна клітина ділиться на дві. Ліміт Хейфліка, да, кількість теломерних послідовностей, які можуть вкоротитися, в середньому 50-60. Тобто, з однієї клітини може утворитися 2 в 50-му чи 2 в 60-му ступені клітин. Це багато чи мало? Якщо в десятинний перевести, то це буде 10 в 19 ступені. Кількість клітин в організмі – 10 в 13. Тобто пухлина, одна клітина, пухлина, яка може вимкнути ліміт Хейфліка, в результаті може вирости пухлину, яка в 1000 разів більше за людину. Розумієте? І таким чином виникає взагалі питання, а до чого тут взагалі ця теломерна активність, якщо пухлинні клітини і так не використовують до кінця свій ліміт Хейфліка, бо людина помирає раніше. Ну, тут вже бійка словесна спалахнула.
Там було там і серед доводів такі, що ця клітина вже там 33 рази поділилася, і в неї вже мало теломера, потім таке, таке, таке. Але як все насправді виглядає? Насправді виглядає так, що теломераза не зупиняється лише на подвоєнні недореплікованих ланцюгів. Ось експресія теломерази впливає на експресію генів в клітині. Вона призводить до гіперекспресії 154 генів і до гіпоекспресії 96. Тобто теломераза, крім своїх ось цих так розрекламованих властивостей по подвоєнню ДНК, вона ще є фактором транскрипції, чи навіть не фактором, а кофактором, який допомагає факторам транскрипції. І подивіться, які тут гарнюні імена. Активація транскрипційний фактор 3, XBP1, growth factor, епідермальний growth factor рецептор. І все це зростає в 10-7 разів експресія. Тобто клітина під активною телемеразою не тільки просто зберігає свої теломери в цілісності, вона ще і готується до майбутніх поділів. А натомість знижується антиканцерогенні білочки. Ось, наприклад, TNF-related inducing ligand всього в 5 разів падає. Таким чином, клітина буде захищатися з активною теломеразою. Ще декілька таких маленьких крапочок в наш малюнок. ДНК, теломераза, ось те, про що я казав, бачите, є такий шлях бета-катехіну. Це шлях, який веде до проліферативних змін в клітині. І ТЕРК, оце теломераза, вона входить до фактору транскрипції, який буде на таргетні гени впливати. Крім того, теломераза, ну звісно, що якщо вона крутиться біля теломер, то вона якимось чином буде відповідати і за цілісність ДНК, і так воно і є, ось, регулює цілісність і будову хроматину. Крім того, ще один дуже важливий механізм – теломераза може знайти собі спільника у вигляді ось цих от літерок. RNA. Коротше кажучи, це така штука з мітохондрії. І удвох вони роблять РНК-залежну РНК-полімеразу. А ця РНК-залежна РНК-полімераза буде будувати і буде руйнувати, буде вмішуватися в механізм регуляції під назвою мікро-РНК. Вона буде порушувати це. Таким чином, теломераза, її функції трошки більші, ніж це прийнято вважати. Ось, до речі, одним з дослідів, які мені сподобалися, вчені неактивну телемеразу без активного ось цього РНК-зонда, РНК-частинки, вводили щурам, і у щурів від цього краще росло волосся. Тобто, якщо хтось хоче вилікувати собі лисину, да, то дерзайте, можете вводити собі активну теломеразу, от, і бути красивим, але недовго. Наступна проблема клітини – не тільки бути безсмертною, бо бути безсмертною – це цікаво, звісно, але прояви у вигляді ПАД-процесу це дасть мінімальні, практично їх не буде. Ну, є одна безсмертна клітина, яка не гине. Це навіть плюс, напевно, для організму. Натомість інший патологічний процес, що входить до складу канцерогенезу, набагато більш наближений до, власне, клінічної частини патофізіології пухлин.
давайте згадаємо трошки визначення. Що таке онкогени? Онкогени – це активні генетичні матеріали, які зазвичай приносять віруси в клітину, і вони призводять до порушень регуляції клітинного циклу. Ці віруси, онкогени взяли не просто з повітря. Скоріш за все, вони розжилися цими онкогенами в процесі тісного спілкування з клітинами, тобто вирізали те, що їм потрібно, і заховали в своєму геномі. Таким чином, логічно говорити про те, що в клітині, да, в геномі людини також є ці онкогени, і це дійсно так. Проте ці онкогени неактивні, і теоретично вони можуть кодувати онкогенні білки, але їм цього не дають. От класичний приклад, да, теломераза, наприклад. Вона є в кожній клітині. Можна її зробити собі. Але вона зарепресована, вона, промотор її метильований, гістонами закручена, і доки ти її там знайдеш, вже три рази помреш. Протоонкогени – це ось ця група генів, які необхідні клітині для життєдіяльності, зокрема для поділу, і білки, які синтезуються з протоонкогенів, ось на ваших екранах, да, це практично всі вони так чи інакше відносяться до регуляції поділу. Це і фактори росту, і рецептори до факторів росту, вторинні посередники, ну і ядерні регуляторні протеїни, тобто фактори транскрипції. Поява в активному стані будь-якого з білків з цих груп буде прямо приводити нашу героїню клітинку. Да. Забув трошки. До наступного порушення. Так, механізми онкогенезу. До порушення клітинного циклу. Яким чином ці протоонкогени можуть бути активовані? Прийнято вважати, що ось, ну, класифікація вона доцільна і правдива, це так і є. Що механізми онкогенезу поділяються на мутаційні і епігенетичні. Тобто мутаційні механізми – це безпосередній вплив на генетичний апарат, який супроводжується прямо його там порушенням. Натомість епігенетичні, вони якби саму послідовність нуклеотидів, саму структуру гену чи хромосоми не чіпають. Вони впливають на регуляторні механізми, тобто що буде щитуватись, що не буде щитуватись, це забезпечується епігеномними механізмами, про які трошки згодом я вам розкажу. Отож, прояв мутаційного канцерогенезу ретинобластома. Ретинобластома буває, ну, в основному двох форм, або сімейна, або спорадична. І ось тут, якщо ви бачите, то є два алелі гену AB ретинобластома, та? Білку RB, ну, гену, який кодує білок. І цей ген, він може отримати мутацію в одному з алелів. За принципами класичної генетики, це, ну, не є там термінальною проблемою, бо завжди є другий алель, і якщо він буде домінантним, то людина має навіть немає ніяких проблем. Вона буде собі щитувати нормальний ген і бути собі задоволеною життям. Але чогось мутація захоплює згодом і другий алель, причому той самий ген RB. І людина залишається абсолютно без нормальних копій гену і, відповідно, без білку. Сімейна форма, ну, більш класична, да? Тут вже один з батьків має, тут в даному випадку батько, да?
ушкоджену копію, і потім мутація дозволяє отримати дві поламані копії гену з формуванням ретинобластоми. Ось це, власне, цей білочок, про який я кажу, він регулює считування ось цього шляху E2F. Це шлях до, в общем, транскрипції купи проліферативних генів. Ось цей фактор транскрипції, він знаходиться огорнутим білком RB. Коли білок RB гіпофосфорильований, тобто в нього мало фосфорних залишків, він не дає E2F приєднатися до сайту считування і считувати гени проліферації. Коли білочок RB фосфорильований, то тоді він розщепляється, це кишеня його розкривається, і E2F виконує свою роботу. Цей механізм логічний, чому? Бо фосфорилювання цього білку означає те, що в клітині мішені є енергія для фосфорилювання, а якщо є енергія, то доцільно вже може бути і подумати про поділ. Натомість, якщо фосфорних залишків мало, то тоді енергії недостатньо, і тоді ділитися но-но-но. Як ти без енергії поділишся, помреш прямо в мітозі, і нікому це радощів не доставить. Звісно, що якщо цей білок буде нокаутований в результаті мутації, то тоді нічого не буде заважати E2F виконувати свою роботу по транскрипції проліферативних генів-мішені, і клітина стає на шлях порушення циклу клітинного. Інший яскравий приклад мутаційного канцерогенезу – це хронічний мієлолейкоз. Це у вас в підручниках є, і всі ви, я думаю, пам'ятаєте, хто ні, то нагадаю. Така так звана філадельфійська хромосома. Філадельфійська хромосома утворюється дуже просто. Від 9-ї хромосоми на 22-ту переноситься шматок хромосоми. І на цьому стику утворюється ген, з якого щитується ось такий білок BCR-ABL, який потім починає синтезувати, активувати, ну, він є тирозинкіназою, власне, якого в нормі немає. Цей BCR-ABL настільки специфічний для хронічного мієлолейкозу, і це дало, ну, такий потужний поштовх для його вивчення, і на сьогоднішній день це одне з надбань онкології молекулярної, синтез і, власне, застосування інгібіторів білка BCR-ABL. Тобто ось сюди, в зону, в яку приєднується АТФ, вбудовується медичний препарат. Він тропний туди. Він туди входить як затичка, і таким чином BCR-ABL залишається без енергії і, відповідно, не фосфорує мішені. Фосфорилювання відміняється, і навіть при активному білку, при порушених хромосомах, людина має досить гарні шанси на продовження свого життя. Дуже класний механізм, все добре, за винятком ось одного нюансу. От, вартості лікування такими специфічними інгібіторами, яке сягає там астрономічних сум на курс. Ось механізм, ще один мутаційний, да, який дозволяє нам підвищити активність білка МІК і порушення в результаті також клітинного циклу. Інший механізм – подвоєння або амплифікація генетичних конструкцій. Тобто деякі пухлини, вони працюють наступним чином. Є якийсь протонкоген. Клітина його подвоює,
І ці амплифікати вбудовує поряд. І в результаті, активуючи в теорії один ген, клітина активує їх десятки. Бо щитування буде йти без зупинок. І копії онкобілків будуть розповсюджуватися і виконувати свою функцію у такій, ну, набагато більшій мірі. Тепер давайте подумаємо з вами, яка ймовірність того, що ось ця штучка саме з 9-ї хромосоми піде не кудись, а саме на 22-го, і там утворить ось цей активний білок. Як ви думаєте, є ймовірність така? Вона дуже низька. Тобто ці транслокації – це свідомий такий механізм активації протоонкогенів клітиною. Клітина спеціально відшматовує шматочок своєї хромосоми і пересуває її під активний промотор в іншу хромосому, щоб дозволити собі синтезувати більше там потрібних білків. Звісно, вона має на думці, що потім я знову назад цю хромосомку розберу і все буде як раніше. Але якщо в цей момент транслокації на клітину подіє якийсь фактор, фізичний, хімічний чи біологічний, клітина може забути. Та? Забути, повернути назад цей шматочок. І результатом цього буде канцерогенез і порушення клітинного циклу. Тобто мутаційний канцерогенез, власне, також не є просто ушкодженням геному клітини. Це порушення регуляції. Взагалі, ви повинні зрозуміти таку штуку, що мутаційно сформувати канцерогенез у клітині, ну, це, я не знаю, якщо там я, наприклад, захочу ось переставити там на своєму ноутбуку операційну систему, і для цього я візьму молоток і просто по цьому ноутбуку почну так стучати. Як ви думаєте, вона краще буде працювати чи ні? Ні, звісно. І так само і геном людини. Його, якщо порушити, то клітина загине просто. Для цього в неї є механізми. Є білок P53, який вмикає апоптоз при руйнуванні геному. І інші механізми. І таким чином переважна більшість пухлин відноситься саме до порушень епігенетичної регуляції геному клітини. Так. Ось один з таких механізмів на ваших екранах – це вже позаклітинні впливи. Це, якщо ми тільки що розглядали внутрішньоклітинні порушення і порушення хромосом, то тут ми бачимо спеціальні рецептори до фактору росту і вторинний месенджер. І цей вторинний месенджер, після того, як фактор росту приєднався до рецептора, він працює як така каретка. Він так хоп, активувався, потім передав сигнал і повернувся назад. Цей білок раз. І в результаті, в випадку порушення в цій системі, він може активуватися один раз. Раз активується один раз. Да. І перестати інактивуватися. В результаті один єдиний вплив гормону росту клітина буде розцінювати як постійну стимуляцію до поділу. І, звісно, їй це буде приємно. Якщо мені дозволяють ділитися, значить я кому-то нужна, значить я полезна. Чому б не поділитися? Ось це те, про що я казав, так? Активація протоонкогенів, транслокація ділянку активної транскрипції, це той самий хронічний мієлолейкоз, коли шматок хромосоми перейшов в іншу локацію, і ок. Амплифікація.
Замість однієї копії NMI буде 100 копій NMI. Ну і генетична мутація, власне, пов'язана з вимкненням захисної такої машинерії, що дозволяє локалізувати вплив організму на клітинний цикл. Що ж таке епігенетичний механізм впливу? Я не буду, в общем, зупинятися детально, бо це досить важка тема. Просто так освіжу вам пам'ять. Існують в ДНК людини певні послідовності нуклеотидів. І нуклеотидів їх небагато, їх всього 4. Вони так розташовані по всьому геному певною мірою, там статистично рівномірно. За одним винятком. В промоторах генів знаходиться одне виключення. Це виключення називається CpG-острівці. Тобто в промоторі гену набагато вище концентрація саме з'єднань цитозину з гуаніном. На що це потрібно, було незрозуміло, доки не виявилося, що цей цитозин, він може метилюватися, тобто до нього приєднуватися може метильна група. Звісно, не сама по собі, а за допомогою спеціальних ферментів. І ну і що? Це ж не змінює геном, правда? Як там був цитозин, так і є цитозин. Як він з'єднався в іншому ланцюгу з гуаніном, так і з'єднався. Які проблеми? Проблеми полягають в тому, що гіперметилювання в будь-якій зоні геному утруднює, перепрошую, не в будь-якій зоні, а саме на промоторі, утруднює приєднання туди факторів транскрипції. Тобто метильований промотор гена буде уповільнювати чи навіть унеможливлювати зчитування цього гену, незважаючи на те, що він абсолютно нормальний. Метилювання залежить від різноманітних факторів, і в канцерогенезі воно має свої особливості, про які трошки пізніше. Інший механізм називається ацетилювання. Ацетилювання стосується гістонів. Ви пам'ятаєте, що хромосома, да, це гетерохроматин, це ДНК, яке компактно упаковане, намотане на такі катушки у вигляді гістонів. Для того, щоб зчитати цей спакований ген, потрібно його на початку якось довести до розуму, щоб було що читати. І цим займаються саме ацетильні групи. Якщо до двох гістонів будуть приєднані ацетильні групи, а, до речі, вони беруться з ацетил-КоА. Тобто клітина витрачає свою цінну ось цю молекулу на незрозуміло що. Але ацетильні групи, які утворилися на хвостах гістонів, вони одноіменні і таким чином дозволяють їм розійтися. І в результаті стає доступним наш таргетний ген. Знову ж таки, ніякі там зміни в геномі не виникли. Нуклеотиди як стояли на своїх місцях, так і стоять. Але ацетилювання буде модулювати зміни експресії генів. Ось це мені дуже подобається стаття, особливо її назва. Uncomplete and memoryless phases. Тобто клітинний цикл в клітинах, ну, організму, він складається з 4 фаз, як я вже сказав. І ці фази, вони контролюються активацією циклінів, та спеціальні штуки, які переключають одну фазу на іншу за допомогою активації циклін залежних кіназ. Швидкість і тривалість фаз
звісно, буде залежати від якихось факторів. Зокрема, від наявності факторів транскрипції, наявності тирозин кіназ, енергії банально. І як ось ця стаття говорить, в спадок ці навики не передаються. Тобто, якщо одна клітинка поділилася з якоюсь швидкістю фази G1, то дві її доньки там, чи син, вони без полік, ну, коротше, два нащадки, вони зовсім не будуть мати тої ж схильності і тої ж швидкості поділу. Це я до того веду, що, ну, прийнято вважати, що пухлинні клітини, вони швидше діляться, і за рахунок цього вони виграють в звичайних клітин. Це не так. Вони схильні швидше ділитися, але кожен нащадок пухлинної клітини повинен цю схильність, знову ж таки, проявити. Він може її проявляти, може не проявляти. Тобто клітини в даному випадку виглядають як ось ця золота рибка. Да? Яка в неї пам'ять? Да. Докладніше про цикліни. Однією з цікавих особливостей канцерогенезу, звісно, є порушення експресії циклінів, що логічно випливає з порушень клітинного циклу. Якщо клітинний цикл ми порушили, то експресія циклінів, відповідно, також буде змінена. Але цикліни, вони виконують не тільки функцію регуляції клітинного циклу. Тобто клітина і тут пожадничала, сэкономила, и вместо того, чтобы сделать две разных регуляторных схемы, она ограничилась одной, возложив на нее две функции. Циклины, вот, они, кроме регуляции клетинного цикла, еще регулируют митохондриальные власне, ну, білкові негаразди. Ви знаєте, що в мітохондріях є ДНК, але в цьому ДНК закодовані лише суто мітохондріальні ферменти. Тобто ті речовини, які за межі мітохондрій, в принципі, виходити не повинні, бо якщо мітохондріальні ферменти вийдуть за межі мітохондрій, це викличе величезні проблеми аж до загибелі. Тобто відкриття мітохондріальної пори – це прямий шлях до пекла. Клітинні мішені. А більшість білків мітохондріальних синтезує клітина, синтезує ядро. І клітина з мітохондріями спілкується саме за допомогою циклінової цієї машинерії. Тобто, якщо мітохондрії там, чи клітині потрібно поділитися, так? Вона, звісно, буде в результаті поділу отримувати відносну нестачу мітохондрій. Правильно? Їх же треба поділити навпіл. Цей 50% мітохондрій і цей 50%. Для того, щоб швиденько мітохондрії поділились, а вони ж діляться самостійно, вони саме типу, вирішують, коли їм ділитися, то щоб їх задобрити, саме цикліни надходять і регулюють цей процес. У пухлині цей процес порушений. Цикліни не працюють з мітохондріями так, як потрібно. І це призводить до всім вам відомого ефекту. Да? У пухлинних клітинах будь-якої тканини буде прогресивно знижуватися кількість мітохондрій. Правда? І це, ну, там намагалися пояснювати по-різному, але одне з таких сучасних пояснень – це саме дисбаланс циклінової регуляції мітохондріальних білок синтетичних і процесів поділу. Ще нижче спускаємося. Якщо цикліни в клітині нормально працює, це не означає, що клітинний цикл буде нормально реалізуватись. Бо цикліни взаємодіють тісно з циклін залежними кіназами. І їх декілька видів, вони тісно пов'язані з циклінами. Наприклад, циклін залежний кіназа 4/6 – це такий супутник і такий Санчо Панса цикліну Д. Циклін залежні кінази – це ще одна таргетна мішень
сучасної молекулярної терапії пухлин, точніше, не самі вони, а їх інгібітори. Бо якщо ми точно знаємо, що в цьому виді пухлини буде гіперекспресія циклін-залежної кінази 2, то вживання інгібітору, застосування його, точно буде мати гарний прогностичний ефект. Ну, це краще виглядає, звісно, на культурі хіла. От, в пацієнтах трошки складніше з цим, але ми йдемо вперед. Позаклітинні проблеми з регуляцією також мають місце. Ось класичний патогенез гормон-залежної пухлини молочної залози. Естроген впливає як на ядерні, так і на неядерні шляхи, що порушують клітинний цикл. Я це не буду докладно розповідати, бо Віктор Євгенович має цілу лекцію з патології цієї. Тобто я тут тільки пару слів скажу, що одним з таких вже класичних, да, в 67-му році розпочалися ці дослідження і застосування класичних механізмів, які впливають на цей каскад, є вживання конкурентних інгібіторів цього каскаду. Зокрема, ось тамоксифен. Да. Тамоксифен – це, ну, такі вже давній-давній, зараз є більш сучасні аналоги. Тобто, як ви бачите, є цілих 5, я назвав, епігенетичних механізмів впливу, що регулюють чи руйнують клітинний цикл і дозволяють клітині позбавитися від цього постійного надзору організму за поділом. Метилювання, ацетилювання, вплив на цикліни, вплив на циклін-залежні кінази і вплив на опосередковані рецептори фактору росту. Клітину-мішень ніхто не обмежує. Вона може вимкнути один механізм. Це буде ок. Якщо вона вимкне 3, тоді в неї шанси вбити організм зростуть багатократно. Якщо вона, не дай Боже, вимкне 5, то тоді це вже практично там неможливо вже якось втручатися в ці молекулярні процеси, тільки оперативні якісь там впливи. Ну і максимальна мізантропія виявляється у пухлин в метастазуванні. Клітина, як я сказав на початку своєї доповіді, своєї лекції, да, вона в певний етап розвитку почала скупчуватися в багатоклітинні організми і так жити. А пухлинна клітина йде назад. Вона на своєму кінцевому етапі розвитку розуміє, що їй не треба цей організм, вона прекрасно проживе без цих всіх ідіотів-сусідів, які нічого не розуміють, їм там цей організм все життя на голову цю капає, а вони тільки раді. І це є приводом для метастазування. Метастазування прямо пов'язано з таким поняттям, як конексини. Клітини в організмі пов'язані не тільки такими там сполучними тканинними чи якимись ще зв'язками, вони прямо пов'язані своїми мембранами. І ці такі канали, да, вони називаються конексини від конекс, з'єднання, вони можуть бути через дві мембрани, тоді це буде називатися gap junction. І тоді клітини, дві сусідки, можуть прямо між собою обмінюватися інформацією. Факторами росту, там, якимись молекулами, там, стимулами. Може бути напівканал. Тоді клітина буде пов'язана напряму з оточуючим середовищем, з міжклітинною рідиною. І ось тут ви бачите подвійне забарвлення таке красивеньке, ось зелененькі крапочки – це канали, вірніше, конексини.
Ось це кишковий ендотелій. Вони є в будь-якій клітині, в будь-якій тканині. Особливо вони такі важливі в кардіоміоцитах, в серці. Ну і в патогенезі пухлини вони також відіграють значну роль. І тут ось те, що за що онкологи, власне, і недолюблюють цих заумних учених. От дивіться, стаття пише overexpression, да, збільшення кількості коннексину 43 знижує можливість проліферації і метастазування меланоми. Класно? Класно. Все, давайте будемо вбивати коннексин 43. Вірніше, не вбивати, а навпаки. Ну, логіка зрозуміла вам, да? Вважалося, чим більше коннексинів, чим більше клітинки пов'язані між собою цими канальчиками, тим важче їм буде відірватися і піти в вільне плавання. Окей, так і будемо вважати. Але інші вчені взяли і що зробили? Провели дослідження, яке сказало, що коннексин 43 – це проканцерогенний, це прометастатичний, і це дуже поганий білок. І якщо його багато, то це буде погіршувати прогноз. Чого? Ну того, що якщо велика кількість коннексинів, то тоді пухлинні клітини гарніше будуть обмінюватися своєю інформацією, своїми там можливими факторами росту, своїми там оцими надбаннями, і будуть в нас замість однієї занадто розумної клітини, яка стала пухлиною, десятки їх будуть. Кому вірити? Незрозуміло. Ось тому цей передній край онкології молекулярної, патофізіологічної, як Віктор Євгенович сказав, що це таке марево. Сьогодні воно вважається так, а завтра ось вийшла стаття, і ти сидиш і такий. І що робити тепер? Ось. Тобто на сьогоднішній день виділяють там певну групу коннексинів, які вважаються на сьогодні проканцерогенними, і певну групу, які навпаки мають певний такий попереджуючий вплив, особливо що стосується метастазування. Метастазування їх стадії також мають такі свої особливості, але вже спливає час. Тут грає роль, звісно, в ось цьому місці, да, після проникнення крізь судинну стінку, клітина пухлини зіштовхується з величезною проблемою. Там кров, там комплемент, там купа різних злих тварюк, які не будуть з тобою панькатися. І як долізти до свого місця призначення, пункту назначення. Використовують в основному клітини захисні щити. Тобто більшість клітин метастаз, вони одразу при потраплянні в кров активують гемостаз тромбоцитарний, обліплюються тромбоцитами і в такій кульці плавають. І більш-менш захищені, і більш-менш комфортно себе почувають, аж доки не доходять до якогось там місця, де і утворюють вторинний вузол, і все починається знову. Метастази вносять, вколачують останній гвоздь в нашу многострадальну систему, да? Бо вони ставлять одноклітинні відносини вище, ніж багатоклітинні, в результаті чого виникає, в общем, філософська боротьба противоположностей, яка завершається обычно гибелью і одноклеточних представителей в виде опухоли, и многоклеточных в виде человека, который эту опухоль имел. Да. Незважаючи на таку небезпечність, да, і особливість онкології і пухлин, вона є таким самим патологічним процесом, як і всі інші.
І якщо людина має запалення, вона чогось, ну, відноситься до нього нормально. А якщо вона має пухлину, то це все, це горе, це жах, це кошмар, і хто це мені надіслав? Між тим, і там одні причини – фізичні, хімічні, біологічні. А? Між тим, і там буде схильність. Тому, власне, ось так я говорив з боку этого, адвоката дьявола, да? Про пухлину і її негаразди, і про те, як вона дійшла до такого життя. Ось це цитата письменника Венедикта Єрофєєва, який також мав проблеми з своїми маленькими одноклітинними друзями і від них помер. І тому я не те, щоб вас закликаю ставитися до пухлини добре, але ви повинні розуміти, як вона розвивається. Що це не стохастичне, спонтанне, ось, Божа кара і все. Вона має свої закони, вона має свою логіку, і вона за цією логікою йде. Тож ця логіка йде в розріз з життям людини, це вже проблеми цієї людини. Дякую за увагу.